Для несення служби в день проведення повторного голосування ми плануємо залучити більше 1000 працівників поліції, з яких близько 350 чоловік буде безпосередньо на виборчих дільницях. Близько 300 осіб ми направимо на забезпечення охорони громадського порядку на вулицях міст наших міст і селищ. Близько 100 чоловік будуть працювати в складах слідчо-оперативних груп, групах документування, і близько 250-300 чоловік – це групи резерву, які ми розташуємо в тих місцях, де шлях прибуття буде найкоротший до можливих місць порушень громадського порядку. Для несення служби у всіх відділах та відділеннях поліції буде створено 25 груп швидкого реагування в кількості близько 100 чоловік, 16 слідчо-оперативних груп та 20 груп документування. Також задіюємо всі підрозділи вибухотехнічної служби, як наше управління національної поліції, так і колег із МЧС. Окрім цього, для несення служби з охорони громадського порядку на вулицях Ужгорода будуть задіяні працівники Національної гвардії України, розташованого батальйону. Можливо, придані сили прибудуть із Львова при необхідності. Весь особовий склад роти спецпризначення, а також інші силові підрозділи спеціального призначення будуть задіяні на цілодобовому несенні служби. 13 числа, тобто сьогодні, да, ми отримуємо бюлетні в більшості територіальних виборчих комісій. Це Ужгородський, Перечинський, Мукачевський, ТВК. Решта буде 14 числа. Станом на сьогодні у нас є декілька повідомлень про порушення виборчого права. Ці повідомлення пов'язані з порушеннями щодо виборів міського голови міста Ужгорода. Вони всі внесені в єдиний облік і негайно після реєстрації розпочата їх перевірка. Окрім того, в населених пунктах Берегівського району, це села Геча, Мочола, Граборово та Хуцький район Кошелеве, повторне голосування на місцевих виборах відбудеться 20 грудня 2015 року.